У мешканця Миколаївщини поліція знайшла арсенал патронів. У Миколаєві на площі Соборній триває підготовка до новорічних свят. Цього року зона для відпочинку збільшилась. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Ганя Голубова. Доброго ранку. Тож про ці та інші події більш докладно. У мешканця Миколаївщини поліція знайшла арсенал патронів. Про це повідомляється на офіційному сайті Національної поліції в Миколаївській області. Співробітники Снігурівського відділу поліції провели санкціонований обшук будинку 59-річного чоловіка, під час якого виявили та вилучили 97 патронів калібру 5,45 мм, 10 патронів 9-го калібру та 2 калібру 7,62 мм. Походження та шляхи отримання боєприпасів, а також їхнє подальше призначення та мета зберігання, господар пояснювати відмовився. Це з'ясовуватимуть поліцейські в ході слідства. Слідчим відділенням за вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами», санкція якої передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 3 до 7 років. Після проведення експертизи вирішуватиметься питання щодо притягнення чоловіка до відповідальності. Триває слідство. І ярмаркове містечко, льодова ковзанка та атракціони. У Миколаєві на площі Соборній триває підготовка до новорічних свят. Цього року зона для відпочинку збільшилась. Вулиця Адміральська перекрита. На її проїжджій частині робітники встановлюють опалубку для льодової ковзанки площею 800 квадратних метрів. Водії вимушені об'їжджати. Ми ставимося нормально. Ну просто вигідніше, мені кажеться, дорогу перекрити, чим опять унічтожити газон і опять викидати кучу денег для встановлення газона. Якщо це потрібно місту для якихось заходів, то чом би й ні? Водії можуть і об'їхати. Я так розумію, це буде льодова ковзанка тут. Роботи організовує товариство з обмеженою відповідальністю «Атраціон Інвест». Вони виграли конкурс на встановлення святкового містечка. Роботи розпочались 15-го числа з перекриття вулиці. Далі ми завезли перекриття льодової ковзанки і розпочали встановлення. Вивозимо будинки. За тиждень-півтора буде другий ряд будинків вивозитися. Завтра чи післязавтра розпочнемо будувати льодову гірку. Ну і ближче там до перших чисел приїде техніка з лунопарку. Вже на базі стоїть. Ближче до першого числа розпочнемо встановлювати техніку лунопарку. На площі встановлюють ярмаркові будиночки. Загалом їх має бути 24. У них продаватимуть святкову атрибутику, їжу та напої. Цього року площа містечка збільшилась на 30%. Серед обіцяних нововведень – льодова гірка. На Ненгурському звозі встановлять льодову гірку. Вона функціонуватиме незалежно від погодних умов завдяки пластиковому покриттю. Роботи обіцяють завершити до 1 грудня. Нагадаємо, міська влада не фінансує встановлення святкового містечка, а весь виторг зі споруд отримує фірма постачальних послуг. Вікторія Чернявська, Світлана Кльосова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І до спортивних подій у місті Южної Одеської області відбувся Кубок Південного регіону України з черлідингу. У числі переможців і призерів були і миколаївські спортсмени. Серед дорослих у номінації «Данс соло» – срібна медаль у Ангеліни Чорнобривець, бронзова – у Марії Полторак. У юніорів в «Джаз соло» була першою Яна Володіна. Другими серед «Данс-дуетів» стали Яна Володіна та Софія Стасюк. І на цьому наш ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось по обіду о 13:30. Обов'язково дочекайтесь, новин буде набагато більше.